Гарно підзаробити влітку студентам цього року навряд чи вдасться. Максимум, на що варто сподіватися, це на опанування професії торгового представника і трохи більше, ніж 1000 гривень на місяць. Та й то, якщо влітку штатні працівники підуть шукати ліпшого життя деінде. Розраховувати на престижне місце роботи – зась. Таким сезонним заробітчанам одразу вказують на двері. Студенты имеют возможность выйти на вот эти сезонные востребованности и заработать там, ну, я не могу сказать, что большие деньги, но какие-то средства для карманных расходов заработать можно. В среднем, я думаю, что это будет где-то 1500 гривен.